šodien man bija grāmata izstādē iespēja Staņislava Sējuma grāmatu Vēršais ceļš. Sakiet, kā jūs spējāt šo visu koncentrācijas nometnē pārdzīvoto aprakstīt grāmatā? Un kā jūs spējāt pēc tam ar šo realitāti sadzīvot grāmatā aprakstīt? Насправді, я думаю, що ми не обираємо переживати цю реальність чи не переживати. Тобто ніхто з тих людей, які опинилися у концтаборі, не думали, що вони колись там опиняться. І тут питання тільки в тому, як ви проходите цей шлях, і в цьому проявляється те, людина ви чи ні, коли ви опинились в складних ситуаціях. І ваше відношення до інших людей, які перебувають в цій ситуації, це власне ставить вас поруч з питанням добра та зла. Я думаю, що так. Вай пірмс 24 февраля, іпаші цитас Україні з регіону, з Донбаса дзīvojoši, спея нотице, ка ір іспējам шаць сатисмс, ко jūs апрасте чаць зверības концентрацijas нометне пардзīvotais, Un kā ir mainījies arī jūsu paša dzīves uzskats pēc šī drausmīgajiem pārdzīvotajiem 2,5 gadiem koncentrācijas nometnē, un vai jūs sākotnēji arī pats ticējāt šai Krievu pasaulē? Насправді, коли я вийшов, я зрозумів, що теми ізоляції в Україні взагалі не існує. Не дивлячись на те, що це був вже 2020 рік, тобто пройшло 6 років з тих пір, як вона існувала, в Україні майже ніхто не знав про існування концтабору. За виключенням правозахисників, які займалися цією темою вже досить довгий час. Тому шлях цієї книжки був непростий навіть для України, і вона дійсно відкрила багатьом людям тему ізоляції російських концтаборів і знущань. Але і в Україні навіть проукраїнські налаштовані люди часто думали, що я перебільшую, що не може відбуватись саме таких жахіт, які я описував в цій книжці. І після 24 лютого мені стало простіше доводити цю тему, тому що після повномасштабного вторгнення росіян вже ізоляція вже не видається чимось, що виходить за якісь межі. І це змінило і мене також, тому що цілодобові катування, вони, ну, скажімо так, зміцнюють характер, ви стаєте більш жорстким, більш цинічним. І взагалі після 24 лютого до Росії я вже ставлюсь як до роботи. Я намагаюся не привносити сюди емоції, а планомірно робити те, що я можу робити, що маю робити. Cik valodās jūsu darbs šobrīd ir tulkots un kā to uzņem rietumu pasauli, vai jūs esat spējis to novērtēt? На сьогоднішній день книжка вже перекладається, скажімо так, 11 мовами. Вона вийшла на 5, і буде, я думаю, що в цьому році ще 6, тобто загально 11, можливо, ще буде 12-та італійська мова. Я сподіваюся, що це не кінець, що ми будемо підписувати і далі контракти для того, щоб перекласти якомога більшої кількості мов. Jūs nodibinājis fondu. Vai jūs varētu pateikt, kādi ir šī fonda galvenie mērķi un kas ir noticis ar šīs koncentrācijas nometnes priekšnieku? Arī to būtu interesanti uzzināt. Насправді, це пов'язані питання, тобто затримання коменданта ізоляції у Києві – це був перший успішний випадок, з якого почалось створення Justice Initiative Fund, тому що коли ми змусили заарештувати цю людину у Києві, нашу службу безпеки України, я почав думати над тим, а як дотягнутися, власне, до інших російських воєнних злочинців, які не знаходяться на території підконтрольній Україні. І тому ми взяли західну практику, практику, перш за все, Сполучених Штатів, які виплачують винагороду за терористів, призначаючи просто від імені держави за них гроші. Ми робимо те ж саме, тільки як приватний фонд, Justice Initiative Fund. Ми беремо російських воєнних злочинців, які отримали офіційну підозру від державних органів України у вчиненні воєнних злочинів, і призначаємо за них винагороду. Винагорода складається з приватних пожертв будь-якої людини, в будь-якій точці світу, яка може поповнити рахунок нашого фонду, і ці кошти будуть зараховані на загальний рахунок, з якого ми будемо виплачувати інформаторам. Jūsu novēlējums latviešu lasītājiem Latvijā.
Ну, насправді, я побажав би дві речі. Перш за все, ніколи не переживати такого досвіду, який спіткав Україну. І друге, для того, щоб відбулось перше, для того, щоб не було такого досвіду, думати. Це вкрай важливо, не дивлячись на те, що це звучить абстрактно, але мислення, критичне мислення, неймовірно важливо для того, щоб країна не отримувала на своїй території концтаборів. Палдес.